66-та міні-скульптуру на честь 100-річчя з дня народження Сергія Параджанова відкрили в Ужгороді. Ідею туризмознавця і професора з УКОПу Федора Шандора втілив у життя скульптор Роман Мурник. Каже, працював 3 місяці над композицією. Тут все символічно. Камінь – основа – це наші гірі з Закарпаття, так, знаходимося в Закарпатті. Книжки «Тіні забутих предків» і «Колір граната», які були стрічки зняті. І Бабіна, так як це кінорежисер, за українську пропаганду він був в'язаний, і іменно це його підпис. І сам Сергій Параджанов із гранатом, так як він вірмянин і відданий своїй країні, так само, як був відданий душею до України, гранат – символ Вірменії. Ця скульптура – символ єдності українського та вірменського народів. Тому її встановили поруч з Муздрам-театром біля пам'ятного знаку геноциду вірменського народу та освятили символічно 2 мовами. Щоб розвивати українське кіно. І саме такі арт-об'єкти, вони притягують увагу до того, що Закарпаття є майданчиком, в якому можна знімати і знімається дуже багато цікавого кіно, не тільки українського, а й світового. ЮНЕСКО цього року увіковічує пам'ять Сергія Йосиповича тим, що об'явило цей рік роком Сергія Параджанова. Небезпечно вільна. Тому що його порив до свободи, не тільки до свободи людської, до свободи кінематографічної, де він започаткував своєю картиною «Тіні забутих предків» нову, поістині нову кіномову. І це був прорив свіжого подиху в філософії, світогляду на той час радянському кінематографі. Сергій Параджанов писав сценарій до фільму з Іваном Чендаєм, тоді упорядником закарпатських казок. Проживаючи у родині Чендаїв в Ужгороді майже місяць, встановили скульптуру коштом вірменської громади. Вірменська громада нашого краю – це яскрава складова багатонаціонального Закарпаття. Багато десятиріть Закарпаття прийняло вірмен, які постраждали після землетрусу в Вірменії, і вони органічно вписалися в життя нашого краю, стали повноцінними закарпатцями. Тому для нас важливо все, що відбувається в вірменській громаді, ми її всіляко підтримуємо. Для вірменської громади постать Параджанова культова, тому подію не оминуло увагою закарпатські її представники, а також посольство Республіки Вірменії та штабу спілки вірмен України. 9 января 1924 року в Тифлісі в армянській сім'ї народився Саркіс, це Сергій Параджанян Параджанов. Йому суждено було зняти кілька фільмів, признаних шедеврами, попасть в совєтську тюрму, вижити там в тяжелейших условиях і стати одним із величайших кінорежисерів ХХ віку. Мистець сказав: «Я вірменин, який народився в Тбілісі, сидів в російській в'язниці за український націоналізм. Час великодушний і справедливий. Він очищає пам'ять, знімає накліпи і образи. Із засуджених воскрешає забутих, судить неправдивних». Сергій Параджанов, дякую вам всім. Слава Україні! Відкрили міні-скульптуру Сергія Параджанова, який любив Україну та щиро вболівав за неї, урочисто, адже вважається знаковою постаттю у нашій культурі та історії.